Тарифи злетять. В Україні таки підвищать вартість послуги водопостачання. Із 1 квітня тарифи змінять для жителів Києва, Рівного, Черкас, Броварів, це Київська область, Вінниці, Дніпра, Хмельницького та Нікополя. Чим обумовлено здорожчання? На які комунальні послуги можуть зрости тарифи найближчим часом? Про все це поговоримо з Кристиною Ненно, експерткою в сфері ЖКГ. Пані Кристино, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, підвищення тарифів на постачання води, на водовідведення відбуватимуться двічі – у квітні і у липні. Щонайменше у 8 містах, ми щойно їх перерахували. А де тариф зросте найбільше, ну якщо можна, наскільки? Ну, поки що всіх пропозицій НКРЕКП не отримала від водоканалу станом на сьогоднішній вечір. Тобто є водоканали, які звертаються, надають економічне обґрунтування, але все розглядається і опрацьовується. Чому? Тому що деякі водоканали хочуть високі цифри, але не можуть пояснити, навіщо їм, або мають в своїх тарифах, наприклад, завищену ціну на певні реагенти. І це все перевіряється. Просто так, що я хочу, так підвищувати потрібно, скажімо, да, вже протягом певного часу, як почалось повномасштабне вторгнення, тарифи не підвищувались на холодне водопостачання, водовідведення, а електроенергія зросла, вартість за кіловат-годину для комерційних споживачів. І не забуваємо, що реагенти всі здорожчали. Матеріали, які потребують заміни, тобто це всі деталі абсолютно у нас так само здорожчали, але має бути на це економічне обґрунтування. Не забуваємо, що деякі водоканали скоротили наявні робочі місця, да, і замість того, щоб нормальну заробітну плату виплачувати, вони закуповують реагенти. Тобто методом скорочення кількості працевлаштованих осіб вони просто намагаються якось витримати і вижити. Плюс вони звертаються за компенсаціями. Що стосується тарифів, наприклад, у Київ, да, там обіцяю, що він 40 гривень 77 копійок буде коштувати 1 кубічний метр води. На сьогоднішній день це близько 30 гривень. Що стосується в червня, то 46 гривень 80 копійок. Це начебто має бути економічне обґрунтування. Але ми не забуваємо, що Київводоканал – це найбільший водоканал в Україні. Да? І він має найбільшу кількість метрів квадратних і метрів погонних труб, які вони обслуговують. Ми не говоримо про водоканали, які мають найменшу кількість споживачів, а ми кажемо про місто-мільйонник, який має мільйони споживачів. Тобто тут економічне обґрунтування має бути детально вивчено і обґрунтовано. Чому? Тому що маленьке містечко, яке має меншу кількість труб і менше споживачів, пропонує тариф набагато нижче, ніж того хоче, до прикладу, Київський водоканал. Що стосується підвищення, є випадки вже в Одеській області, де виконкоми органів місцевого самоврядування скасовують підвищення тарифів. Тобто вони розуміють, що під час воєнного стану недоцільним є підвищення тарифів і будуть компенсувати різницю в тарифах водоканалам за рахунок місцевого бюджету. Угу. Ну, серед міст-мільйонників, наскільки я пам'ятаю, з підводки затісалися Бровари. Це місто-супутник Києва, колись районний центр, я не знаю, чи зараз. Але ну, це точно не мільйонник. Ну, там окрема, напевно, історія. Я хотів вас інше запитати. А от 40 і 46, відповідно, в два етапи гривень, це обґрунтовано економічно? Ну, тобто, цього буде достатньо? Водоканалом недостатньо завжди жодної цифри. Навіть якщо буде 200 гривень за метр кубічний води, їм буде завжди мало. Вони будуть аргументувати зношеністю мереж, що потрібно замінювати мережі, потрібно купувати більш там сучасні реагенти або більш дороговартісні, бо вони кращі, ніж попереднього постачальника, оголошувати нові тендери. Тобто це все індивідуально треба пропрацьовувати. Ми маємо розуміти головне, що на сьогоднішній день є велика проблема з заборгованостями за житлово-комунальні послуги, і вони пов'язані
пов'язані не з тим, що більшість населення не хоче платити, а з тим, що немає чим платити. І будь-яке зростання тарифів за будь-яку житлово-комунальну послугу, воно провокує подальшу несплату за житлово-комунальні послуги. Тому, якщо є економічне обґрунтування, має знаходитись рішення, як компенсувати надавачу комунальної послуги цю різницю в тарифі, щоб не лягало на плечі побутових споживачів. Якщо не зможуть побутові споживачі сплачувати, да? Тобто на обговоренні проект рішення, будь ласка, коментуйте, висловлюйте свою позицію, аргументацію, чому. Це стосується не лише надавачів комунальних послуг, а і споживачів. Наприклад, будь-який споживач має право на якісно надану послугу. Да? Якщо я відкриваю свій кран, у мене там має бути нормальна, безпечна для мого здоров'я вживання вода. Я маю розуміти, що водоканал має закупити всі необхідні реагенти для того, щоб ця вода з крану, поки вона пройде енну кількість кілометрів, там 20, наприклад, кілометрів тої труби, вона має бути безпечною для мого споживання і споживання в моїй родині. Я, як доросла людина, свідома, маю розуміти, що я за цю воду маю сплачувати і підприємство має функціонувати. Якщо в мене немає коштів для того, щоб сплачувати за тарифами, чи то на сьогоднішній день діючими, чи якщо відбувається підвищення за підвищеними тарифами, я маю звернутися до надавача комунальних послуг перше з вимогою надати мені економічне обґрунтування. Не забуваємо, що ми це можемо робити як громадяни України. Це не є державна таємниця. Да? Хочу бачити, будь ласка, надайте мені інформацію. Звертайтесь, отримуйте, ознайомлюйтесь. Якщо ви свідомий громадянин, да, бачите, що дійсно економічне обґрунтування таке обґрунтоване, в лапки беру. Чому в лапки? Тому що тут немає справедливості в цьому випадку. Да? Це окрема історія про справедливість тарифів на житлово-комунальні послуги. Я буду вимушена звернутися за субсидію, за адресну матеріальну допомогу. Але якщо я маю можливість сплачувати за цю послугу, я хочу бачити гарної якості воду в крані і будь-яку іншу комунальну послугу, да? То я маю свідомо розуміти, що все вартує грошей і ми маємо за це сплачувати. Пані Кристино, так, я згадую, ми дійсно про це з вами говорили, можливо, десь місяць тому, і теж говорили про те, що потрібне якесь системне рішення, і громадянська позиція теж. Я би хотів ще одне питання, коротко, якщо можна. А що буде з іншими тарифами? На електрику, наприклад, вони ж теж, і на газ, вони ж найближчим часом теж, ну, напевно, зростуть. Ну, напевно. Справа в тому, що ми всі зараз на сьогоднішній день гадаємо, да? Чи буде підвищення, чи не буде. Грати в ясновидців, я думаю, на сьогоднішній день не є доцільним. Тут потрібно навпаки раціонально підійти до цього питання. Як то уряду, так профільному комітету, так і надавачам комунальних послуг. Я знову повертаюся до того, що має бути всесторонній діалог задля знаходження спільного рішення. Чому? Тому що надалі так не можу постійно продовжуватись. Да? Що надавачі комунальних послуг отримують збитки, вони про це відверто заявляють, вони цього не приховують і кричать, що нам потрібна модернізація, нам потрібно далі розвиватися, плюс-мінус, щоб функціонувало хоча б в деяких містах те, що на сьогоднішній день є, і ми забуваємо про енергоефективність і модернізацію. Да? Профільний комітет, який займається вдосконаленням законодавства, він має думати, як зробити так, щоб люди платили менше і надавачі комунальних послуг отримували, ну хоча б не отримували ось цих збитків. Да? І уряд, щоб він став на бок людей, ну що він намагається в принципі робити, але коли є надавач послуг, диктує свої умови, а ми не забуваємо, що у нас більшість надавачів комунальних, це монополісти. Uh-huh.
І тут уже ось такий діалог, і коли він видобудеться, то тоді вже буде відповідно і законодавство підтягнуте, і якісь економічне обґрунтування. Пані Христина, так, я вам дуже дякую. Ну, на жаль, у нас час не нескінчений, але я вам дуже дякую. Ви ще раз підкреслили це. Необхідно розірвати оце от порочне коло, я би сказав, так. І громадянська позиція тут відіграє дуже важливу, ну, чи не найпершу роль. Я вам дуже дякую за ваш час, за вашу експертизу. Це Кристина Ненно, експертка у сфері житлово-комунального господарства. Дякую вам. Гарного вечора.